Поки політики обмінюються гучними заявами, на передовій лунають гучні постріли. Наші позиції бойовики обстрілюють з мінометів, а подекуди із гранатометів. Неспокійно на околицях окупованого Донецька. На позиціях побував Руслан Смещук. Побиті хати, окопи та терикони захоплені ворогом. Сюди дуже рідко приїздять кореспонденти. Ну, Мар'їнка впритул наближена до лінії фронту. І ось такі купи битого шифру тут можна побачити майже біля кожної хати. Адже по цих вулицях постійно влучають снаряди та міни бойовиків. Місцеві жителі, навіть коли ремонтують дахи після чергового обстрілу, не використовують капітальні матеріали, обходячись пластиковою плівкою, бо так дешевше. Попри те, що лінія фронту під боком, тут і досі живуть люди. Просто нема куди тікати від війни. Я ось у кухні живу. А. У кухні тут. Плохо з топливом, звісно. Топлива хіба. Раніше возили нам тут дрова, там ще кое-що. Хлопці давали дрова, тепер їх, бачу, мало раз привозили так. Більшість сусідів Лідії Кондратівни давно виїхали. Вижить їй допомагають українські військові. Нікуди не можу їхати. Ну, електричество буває, що як от стріляють другий раз, нема електричества. Ага. Не так, що там нема. Справляють хлопці. Оце наш пареньок, оце його, він по електричеству хорошо, так він швидко на нашу. Армійці кажуть, на цьому плацдармі в бойовиків зараз зимове загострення. Прилітали іменно по жилим зонам, по огородам, а нам не попадали, були перельоти, либо недольоти. Ворог застосовує всі наявні калібри. Противник применяє тяжелу артилерію на дальні пости, лупить конкретно. У нас поки що тихо, ну, ми готові до нападенню, якщо треба буде. Отпор дадим в будь-якому випадку. Нещодавно тут спробувала прорватися група противника. Наші бійці зупинили їх вогнем з великокаліберних кулеметів. Противник проривається з групою 12 чоловік в стані наркотичного, тому що вони під час втрат повністю їх залишають, вертаються, через 15-20 хвилин знову починають прориватися. Але за допомогою нашого озброєння ми їх стримуємо, не дамо переходити далі. З-під Донецька Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробій. Подробиці телеканал Інтер.